А от Сполучені Штати Америки мають намір посилювати санкції, а також вживати інших заходів проти режиму Олександра Лукашенка в Білорусі. Про це йдеться в заяві речника Держдепу США Меттью Міллера. Відповідна заява вже з'явилась на тлі нещодавніх рейдів у Білорусі, спрямованих проти родичів політичних в'язнів і колишніх політв'язнів країни. Міллер наголосив, що Сполучені Штати Америки засуджують ці затримання, ширші утиски прав людини в країні, а також спроби зірвати демократичне прагнення народу Білорусі. Давайте послухаємо. Ми будемо продовжувати вимагати від режиму відповідальності за допомогою санкцій та інших засобів за його жорсткі внутрішні репресії, а також за його постійну підтримку агресивної війни Росії проти України. Я ж, до речі, нагадаю, білоруське КДБ 23 та 24 січня проводив масові рейди проти колишніх політв'язнів, а також родичів теперішніх політичних бранців. І ось у постановах силовиків фігурували статті про фінансування екстремістських формувань та навіть участь у них. А білоруські правозахисники повідомили про десятки затриманих. В свою чергу, генеральна секретарка Ради Європи Марія Пейчинович-Бурич вже засудила ось ці нещодавні хвилі рейдів і також арештів, спрямованих проти родичів політичних в'язнів і колишніх політв'язнів у Білорусі, і повідомила наступне. Я особливо стурбована навмисними переслідуваннями осіб, які вже зазнали значних порушень прав людини через політичні репресії. Рада Європи повторює свій заклик до негайного і безумовного звільнення всіх політичних в'язнів. Водночас вона наголосила, що Рада Європи залишається відданою зміцненню співпраці з представниками демократичних сил, громадського суспільства та незалежних засобів масової інформації Білорусі на основі спільних цінностей і на благо всього білоруського народу. І, звісно, поки що ще, знаєте, немає інформації, як от на це відреагували у Білорусі, але от я знаю наступне. У Лукашенка вже точно відреагували на інші заяви і навіть образились на те, що не отримали запрошення на найбільші навчання НАТО. Так от, як виявилося, голова Департаменту міжнародного військового співробітництва Міністерства оборони Білорусі Валерій Ревенко поскаржився, що Мінськ не отримав ані попередження про найбільші з часів Холодної війни навчання НАТО, ані запрошення на них. Також Ревенко сказав, що такий от підхід, він не має нічого спільного з бажанням зберегти поточну архітектуру безпеки в Європі. Дивно, скажіть, бо те, от, що Білорусь і всі вони підтримують кривавий режим Путіна і, до речі, війну, яку він розпочав у Європі, напавши на Україну, їх, значить, не бентежить. А ось тут образилися і заговорили про якусь там безпеку в Європі. Ось так от. Тож, знаєте, все з ними вкотре стало зрозуміло. Я зараз, власне кажучи, про посіпак Лукашенка. І найцікавіше те, що зрозуміли, до речі, це вже і інші. Зрозуміли взагалі хлопцям та статутним службовцям взагалі поїздки до Білорусі. Ну, а ще до Росії і Китаю. У Міністерстві оборони Литви пояснили, що список цих країн був складений за результатами оцінки ризиків та загроз національній безпеці. За даними Міноборони, ці країни збирають інформацію про громадян Литви, які мають доступ до секретної інформації, а також шукають їхні уразливі місця та навіть прагнуть використовувати для вербування на своїй території або й взагалі у третіх країнах. До того ж, розвідка і служби безпеки Росії та Білорусі проводять навіть допити та провокації щодо литовських громадян, які в'їхали на територію цих країн. Тож тепер відвідувати держави, включені до списку, можна лише за наявності дозволу. Так от щодо дозволу, він може бути виданий у разі надзвичайних обставин або смерті близьких родичів, або дружини чи чоловіка, ну або при здійсненні батьківських або опікунських прав та обов'язків. І також у питаннях майнових прав, які не можуть бути вирішені заочно. Тож, як бачимо, дійсно складна зараз у них там ситуація в Білорусі, ображаються там на щось і намагаються апелювати тим, що вони то наче дбають про безпеку в Європі. От скажіть, абсурдні ці їхні заяви, абсолютно бридкі та цинічні, тому що ми знаємо, що від білорусів, так само як і від росіян, годі чекати, зокрема від тих
посіпак Лукашенка, які підтримують і його, а заодно і Путіна. Тому, в принципі, не здивована, власне, що їх не покликали на навчання в НАТО, але здивована тим, що вони реально ще на щось там сподівалися і думали навіть про те, що хтось там буде їх кудись запрошувати. Це дійсно, от якось, знаєте, не вкладається в голові, зважаючи на все те, що відбувається взагалі зараз і в Україні, і в світі. Мені здається, що Лукашенко мав би вже, знаєте, зрозуміти, що якщо ти, власне кажучи, підтримуєш найбільше зло на землі, якщо ти підтримуєш Путіна, якщо ти допомагаєш Путіну, то рано чи пізно таки станеться те, що, власне, і сталося. З тобою перестануть, мабуть, якось вести якісь розмови інші адекватні цивілізовані країни і так само почнуть тебе зневажати, почнуть взагалі відмовлятися у будь-яких розмовах та співпраці з тобою і покажуть вкотре, що якщо ти підтримуєш вбивцю, терориста і його кривавий режим, то тобі також, можливо, немає місця серед інших нормальних, наголошую на тому, нормальних, цивілізованих і адекватних країн світу. І зараз ми це і побачили. Цікаво тільки, от наскільки сильно це може розізлити Лукашенка, і чи може це ось такі заяви просто зараз, які ми чуємо на словах, в подальшому вилитися у якісь, я не знаю, можливо, більш радикальні дії. Хоча які там ще можуть бути радикальніші, якщо ми бачимо, що Росія з Білорусією так проводять спільні навчання. Ми, до речі, на минулому тижні вже також повідомляли про те, що Білорусь відправляє своїх військових в Росію, начебто там, знаєте, проходити якісь навчання, переймати бойовий досвід, мовляв, от є їм чому повчитися у росіян. Адже вони ж постійно розповідають про те, наскільки вправні вони на фронті, на полі бою, і розповідають про те, що дійсно у них все за планом. Ну, а потім ми що побачили? А потім ми побачили цих військових, які відправилися начебто переймати якийсь там бойовий досвід на території Росії. Ми їх потім побачили у нас в Україні, на Херсонщині. І це ще раз свідчить про те, що, можливо, мало про це кажуть інші, але Лукашенко таки вже відкрито, начебто зараз підтримує взагалі Путіна і цю війну, і також відправляє на смерть в Україні своїх громадян. Тож, знаєте, хочеться тільки дійсно, щоб і в НАТО, і в інших таких потужних зараз світових організаціях зрозуміли, що не просто треба не кликати Білорусь, а все ж таки дійсно обмежувати її, зокрема і санкціями. Тож те, про що я казала, що Сполучені Штати Америки почали зараз реально думати, які ще б санкції можна було накласти зараз вже, зокрема, на Білорусь, і яким чином, можливо, можна навіть її притягнути до відповідальності, це теж вже добре. І я думаю, що найближчим часом ми таки побачимо ще якісь гучні заяви і, можливо, побачимо, як дійсно зараз Сполучені Штати Америки будуть робити все можливе для того, щоб все ж таки Білорусь зрозуміла, що, можливо, не треба зараз все ж таки показувати всім, що ми товаришуємо так вже сильно з Путіним і хочемо його перемоги. Але, знову ж таки, це мої припущення, як воно буде насправді, покаже час, тож будемо чекати. Одне тільки знаю точно, що якщо у Сполучених Штатах Америки про ці санкції вже заговорили, і, зокрема, і про те, що потрібно боротися зараз з режимом Лукашенка, то це таки не безпідставно. Тож, я думаю, що в найближчому майбутньому ми таки побачимо, як працює це все, ось ці всі заяви Сполучених Штатів Америки, не тільки на словах, але й на практиці.